Колючі крові та наслідки вибухів. У цьому під'їзді вночі ніхто не спав. Пані Тамара не показує обличчя, бо налякана. Ранений тут, оторвана стопа була у поліцейського. Наложили якийсь жгут, як могли. В общем, ми всю ночь не спали, у нас кошмар. Правоохоронці приїхали, бо мешканці будинку зателефонували у поліцію. Побачили у вікнах квартири, власники якої у відпустці, світло ліхтарика. Поки слідчі чекали рідних з ключами, двері відчинили зсередини і кинули на сходинки гранату. Там був один взрыв, десь через хвилину другий, і я пішов виглянути, ну і пробіжали з-за угла, виходить, вдома вибіжали, два парня пробіжали. Все. Перед тим зловмисники спустилися з 9-го поверху пішки. Другу гранату підірвали вже на подвір'ї. Конечно, слышали, как можно не услышать взрыв, как вы думаете? Когда бахнуло так, что все здесь было, все заставлено скорыми, все заставлено ребятами. Видно, что все оперативно работали, увозили. Ну, это ужасно. По Дніпропетровщині оголошений план сирена. Нападників, яким вдалося втекти, шукають. З місця пригоди вилучені фрагменти гранати РГД-5 та Ф-1, тобто було застосовано дві гранати. Також було здійснено декілька пострілів. Зараз ми встановлюємо саме з якої зброї, це покаже експертиза. Поранено четверо поліцейських. Один з відірваною стопою зараз в лікарні Мечникова, інші – у 6-й лікарні Дніпра. Стан двох стабільний, хлопці контужені та отримали осколкові поранення. Найважчий в реанімації, який прооперірован, відкрита операція на брюшній полості, ушивання ран тонкого кишечника і відкритий перелом двох костей. Кримінальне провадження відкрито за статтею 348 – замах на життя правоохоронців. Алевтина Варава, новини 9 каналу.